Це загальносвітова акція, вона почалась у більше ніж 30 країнах світу. Є 4 основні вимоги, які організатори акції хочуть донести до світової спільноти. Перша вимога – це вивести окупаційні війська з території України. Друга вимога – це звільнити всіх заручників, всіх полонених, всіх абсолютно, які є як в Російській Федерації, там Кольченко, Сінцов, ну і всі, хто, і так само військовополонені. Третя вимога – це щоб місія ОБСЄ 24 години на добу, 7 днів на тиждень присутня була на території України, яка на державному кордоні України, який ми тимчасово не контролюємо. Основна вимога – це звільнити Крим. Крим завжди був, є і буде український. Світові ЗМІ вже трошки почали замовчувати про нашу проблему, що в нас іде війна. Війна не громадянська, війна саме з агресором Російської Федерації. Для того не секрет, що Сбербанк Росії підтримує окупантів. Люди, які тут працюють, я вважаю, є посіпаками окупантів. Дякую. Слава Україні! Героям слава!